Правобережна частина міста та деякі навколишні селища ризикують лишитися без води. Через борги Дніпробленерго обмежило постачання електрики Аульському водопроводу. Це вже не вперше, коли через неплатежі енергетики погрожують знеструмити водоканал. Але до попередження населенню набирати воду ще не доходило. Цього ж разу споживачам районів на правому березі радять створити запаси води. Їх також просять терміново погасити борги перед водоканалом.